Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, щедрих і скнар, продавали різні долі. Одні були царіви не гірш, інші, як бідні міньйони. Хтось купляв собі долю за гріш, а хтось і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням. Дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулися, долі самі набивались мені, і лиш одна одвернулася. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», – сказала вона неохоче. «А може візьму?» «Ти собі затям», – сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я принесу тобі гори». «Та хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варто такої плати?» «Поезія, рідна сестра моя, а правда людська – наша мати». І я прийняла її як закон. І диво велике сталося. Минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталася. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.